Останнім часом в новинах усе більше інформації про мою нову поліцію. Сучасні автівки оснащені за останнім словом техніки. Стильна форма заокеанського зразка. Але є інший бік медалі. Ми на центральній вулиці села Красіно. І саме зараз у такій порі розпал робочого дня дільничного інспектора. 7 сіл на площі понад 600 гектарів з населенням більше 2,5 тисяч. І на цих просторах один дільничний інспектор. Він же психолог, педагог і подекуди просто сторож. Адже люди у селах ідуть до поліції з усім наболілим. Сусідський собака з'їв курчат. А малі покрали яблука. Мати їде у справах, а син запив. Прослідкуйте, щоб з дому нічого не виніс. І в усьому має зарадити інспектор. А плюс до того більш-менш кримінальні справи ніхто не скасовував. Часто люди приходять крадіжки особистого майна. Багато людей приходить там, де вони не мешкають. Ну, мешкають в городі, а тут як в них дачі знаходяться. А приїжджають вони по весні, і там то забору немає, то немає особистих речей. Ані напарника, ані будь-якої іншої підмоги дільничний не має. Допоки він поїхав у сусіднє село за 12 кілометрів, в Красіно не лишилось нікого. Та й сам не знає, що чекає тебе на місці виклику. Просто побутова дрібничка чи неконтрольований здорувань зі зброєю. Тож ні про яку особисту безпеку мова не йде. Радує, що адміністрація сіл іде на зустріч і усіляко допомагає поліцейським. Наша міліція або поліція, як би вона не називалася, але це ще одна гілочка влади в нашому селі. І просто неможливо одному працювати дуже важко. Люди, ви бачите, які зараз обездолені. Іноді, знаєте, всякі є ситуації, не керують своїми ходом своїх дій, і просто от без участкового це просто не можна бути на селі. Не вселяє надії закон про децентралізацію, тобто об'єднання сільських громад. Тоді один інспектор буде не на 7 сіл, а, приміром, на 15. І ще про оснащення. Власне, авто і пальне для нього за свої кошти. Поїздки у місто на чергування у відділенні поліції. Вікторові Дмитренку пощастило, що він мешкає у селі, тож не щодня долає відстань Кривий Ріг – Красіне. А це 30 кілометрів в один бік. Не забуваємо про відсутність будь-якого нормування праці. Стався злочин – виїжджай. А оскільки інспектор свій сільський, то і приходять до нього цілодобово, бо ж поряд – на вулиці, у магазині та чи просто на відпочинку. Він все одно працює. Територія обслуговування Криворіжського відділення поліції, мабуть, найбільша в країні. Тому що, якщо ми знаємо, на місто Кривий Ріг найбільше за протяжністю в Європі, а Криворіжське відділення поліції обслуговує всю територію навкруги міста Кривого. Від райвідділу до крайньої точки нашого району близько 80 кілометрів. Якщо ви розумієте, то це досить таки довгий час, поки доїдуть. А це головна вулиця села, гордо іменована Центральною. Чи варто говорити про другорядні, коли основна така?